друзі, мандруємо так мандруємо. Україною так Україною. Так, насправді, так ми й назвали цю нашу мандрівочку. Мандруємо Україною. Україна вражає. Всі красиві міста, всі вражають. Сьогодні, зараз ми проїхали Олександрію і в'їжджаємо. Хочу сказати, що мандрувати завжди чудово. І мандрівка надає чудового сонячного настрою. І саме головне, що ти їдеш і ти бачиш різні міста, різних людей. Навіть от ми їдемо з одного регіону, буквально ми проїхали пару регіонів, і ми бачимо зовсім іншу природу. Так, я хочу зараз показати, хочу переключитись. Дуже чудово спостерігати за різними містами. Зараз ми в'їхали великий, скажімо так, залізнодорожний вузол. Так? Залізничний вузол, так. Тут велика розв'язка, а це саме називається, допоможи мені, будь ласка. Це Знам'янка. Так, можна трошки голосніше говорити. Друзі, ми зараз в Знам'янці. Або навіть ми не в Знам'янці, а ми проїжджаємо її. Так, це Знам'янка, лише вона. От коли їдеш, лише її можна впізнати за цими чудовими будинками. Ось такі чудові будиночки є. І така чудова своя дорога, скажімо так. Є такі розмальовані забори. Знам'янки, друзі, проживає 22 тисячі жителів, мешканців. Ось таке чудове місто. Ми проїжджаємо, мандруємо Україною і дивимося, що ми побачимо на нашому шляху. Ввечері ми обов'язково поселимося. Ну, те, що ми завжди бачимо, те, що ми знаємо, а тебе у нас захвачує скрізь, ну, скажімо так, є магазини, є супермаркети. Зараз я йду, просто я побачила ось те, що зараз, друзі, турбує дуже сильно. Жили собі спокійно, жили і прийшли кулі до нас. Мама, папа, доця. Ось такий стоїть пам'ятник. Ця площа називається Площа Героїв Майдану. Світла пам'ять героям, полеглим за свободу і незалежність України. Тут собачкою. Ті, хто найбільше страждають від війни, незахищені. Ті, хто не можуть виїхати, ті, хто залишаються в тих містах. Ми знаємо і на Донеччині. Хто позалишався, ті, хто не зміг звідти уїхати. Діти, тварини і старе населення. І поряд стела Великої Вітчизняної. Їдемо далі. Ми в Знам'янці. Є багато дещо подивитися, але ми просто транзитом проїжджаємо Знам'янку.
кожному місті, в кожному селищі, скрізь своє обличчя. Так? І тут теж, тут ось, наприклад, зараз ми будемо проїжджати оці пішохідники, вони трошки підняті і вони широкі. Не так, як бувають іноді поліцейські, навіть заховані під асфальт. Тут показано, що це пішохідний перехід. І ось ми зараз раз, хоч не хоч, ти призупинишся обов'язково. Це знам'янка. Виїжджаємо. Або це Кіровоградська область. Їхня визитівка. Цю дорогу ми знаємо 30 років. Вона завжди така. Була ще й ми. Була ще гірша. Це траса.